Вибухи, повітряна тривога та переїзди з місця на місце. Тварини потерпають від жахіть війни не менше, ніж люди. У мережі з'являється все більше оголошень про пошук пухнастиків, які лякаються гучних звуків та біжать світ за очі. Змінюється також і поведінка. Тож, як допомогти чотирилапам адаптуватися до реалій війни? У студії відкритого розкаже волонтер, асистент кафедри Дніпровського державного аграрно-економічного університету Арсеній Богомаз. Вітаю! Доброго дня. Розкажіть, як може змінюватись поведінка тварин під час війни? Ну, насамперед, тварини також стресують, і вони відчувають вибухи, відчувають повітряну тривогу, і вони стресують. Стресують, вони від цього часто тікають, ховаються, і навіть залишають своїх господарів і забігають дуже далеко, тому господарі їх і шукають. Це стрес. Якщо у вас, наприклад, собака, вона має стрес великий до гучних звуків, да? Вибухи, та сама повітряна тривога або просто машина. Ви можете забезпечити, сховати у будинку або в приміській якійсь будівлі цю тварину, щоб їй було не так голосно ці звуки, щоб їй зробити такі умови, щоб вона мінімум стресувала. Тому що стрес, він дуже негативно впливає на стан загальної тварини. Чи може під час вибухів стримати тварину повідок? Адже велика кількість господарів гуляють саме з ними наразі. І це правильно, тому що, в принципі, вільний вигул тварин, він заборонений, особливо собак. Собака – це потенційна небезпека для людини, особливо собака, яка в стані стресу. Собака може бути, вона найдобріша в світі, але під час стресу вона може і вкусити когось або нашкодити. Тому повідок – це обов'язково, і він забезпечить не лише безпеку людей, але й забезпечить саму тварину, що вона під час якихось голосних звуків вона не втече. Да? Нехай це не будуть не вибухи, нехай це буде така більш-менш мирна зона, де лише повітряна тривога. Повітряна тривога, вона може налякати тварину, яка може втекти. З початком Великої війни чи побільшало тварин на вулицях Дніпра і як їм допомогти? Ну, я співробітник не лише університету, але ще й ветлікар. І до мене люди звертаються щодо відлову тварин. Відлову для стерилізації – це в мирний час. Це волонтери звертаються, великий їм уклін за те, що вони всьому допомагають. Це дуже круто. А в сучасних реаліях це тварини, які бувають, тікають від своїх господарів. На щастя, процент, який не знаходиться тварини, він дуже маленький. Тварини знаходяться. Після війни, під час війни, вибачте, велика кількість тварин губиться, але й знаходиться. Безпритульних тварин, я б не сказав, що збільшилось, тому що наше КПО міське працює дуже добре, волонтери допомагають їм у цьому щодо стерилізації безпритульних тварин і зменшення, і наше КПЗО «Контроль», яке не лише приймає тварин постраждалих, але й займається їх подальшим пристройством кудись. У сім'ї люди можуть звернутися на міські номери, які знаходяться на офіційному сайті фізоконтролю, і вибрати собі тварину, яка в той чи іншій ситуації залишилась без господарів. І наостанок, дайте пораду людям, які хочуть допомогти тваринкам у цей складний час. Ну, перш за все, якщо тварина губиться, то її завжди складно шукати, ну, тому що ти не знаєш, куди вона побігла. І найкращий цей спосіб – це чіпування тварин, тому що будь-яка клініка, яка знайшла, до якої звернулись загублені тварини, вона відразу може зчитати чіп і знайти господаря. Це найкращий спосіб. Потім, це обов'язково вигулювати тварин з повідка, тому що в разі якоїсь ситуації ви можете її отримати біля себе. І насамперед, це ваша любов і турбота до ваших домашніх улюбленців, тому що ми маємо велетенську відповідальність до тих тварин, яких ми до себе прив'язали. Вони нас відчувають, і ми відчуваємо їх. Дуже багатьом людям також із стресом допомагають поратись тварини. І люди можуть собі знайти друга, маленького, пухнастого, чотирьохлапого. Це дуже легко. Звернутися до будь-якого притулку тварин, звернутися до нашого КПЗО «Контроль» і знайти тварину, яка вам буде до душі, яка буде вас підтримувати, а ви її. Дякую за ваші відповіді. А я нагадую, гостем новин відкритого був Арсеній Богомаз, волонтер, асистент кафедри Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Говорили про допомогу тваринам під час війни.